Пані Марія оформила субсидію, які норми споживання нарахували у жовтні, та скільки буде за ними платити, ще не дізнавалась. Я об этом нічого не знаю. І ви знаєте, як то ж вроді регулярно і читаю газету, і смотрю по телевізору, ніхто нічого об этом, я, по крайній мірі, не слышала. Для жителів, що опинилися у червоній зоні карантину, соціальні норми субсидії підвищили наполовину, кажуть фахівці. Субсидія розраховується з урахуванням збільшених на 50% соціальних нормативів. Ось, наприклад, у квартирах за законодавством 100 кВт, а ми призначаємо на 150 кВт. Це електропостачання. Водопостачання 3,6, а ми призначаємо на 50%, тобто це 5,4. Також водовідведення. Сюди ж газ і опалення. Додаткова компенсація в середньому становитиме 300 гривень для кожної родини. Особливо для пенсіонерів це дуже важливо. Це бюджет сім'ї, і якщо вдруг його немає, то це б'є по карману. Незалежно від того, скільки днів регіон буде в червоній зоні, збільшені норми субсидії розрахують на цілий місяць. Субсидія потрібна, тому що пенсії маловато людям, і держава могло б допомогти. Споживачам вертатися нікуди не потрібно, все зроблять автоматично. Субсидії ті, що на пошту, принесе поштар. Ті, що на банк, будуть зараховані на банк. Субсидія призначена з 16 жовтня, незалежно від видів опалення. Щойно епідситуація стабілізується і регіон залишить червону зону, норми споживання знову ріжуть на 50%. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас».